Ну, ця розширена схема насправді будується за допомогою доволі відомої конструкції перетворення криптосистеми з публічним ключем у семантичну стійку, яка належить таким криптографам, як Фуджісакі та Окамото. Я цю схему, напевно, не буду описувати в загальному випадку. Просто розкажу, що відбувається, що відбувається з нашою базовою схемою після застосування цієї загальної конструкції Фуджісакі Окамото. Випишу результати дільників. Насправді, з опису результату більш-менш буде ясно, як воно працює в загальному випадку. Насправді, давайте підписати літеру E. E – це та екстракт і так далі. Насправді, всі ці кроки, вони загалом повторюють кроки базової схеми, єдине, що додається дещо нове. Тобто все, що робилось там, воно є. Зокрема, на сетапі буде все те саме, що було. Перше – це виконати звичайний сетап. І друге – додатково треба ще дві криптографічні хеш-функції вибрати. Згенерувати це не завжди точно, вибрати. Які? Функція H1. Вона повинна перетворювати пари бінарних рядків довжини n. Елементи поля FQ, яке теж є просте. І аналогічна криптографічна функція G1, яка повинна перетворювати просто хеш-функції. Насправді, тут вимог до того, щоб не було криптографічно, насправді немає. Так? Це просто хеш-функція, яка перемішує між собою бінарні рядки довжини n. Це якісь хеш-функції. Ну і ці дві хеш-функції, вони додаються до публічних параметрів. Тобто публічні параметри такі ж самі, як були раніше. Давайте я нагадаю, це прості числа P і Q. Це точка P велике, це точка P pub. Це два хеші H і G. Ну і ще два хеші H1 і G. Нашу не потрібні ці два хеші, ми зараз побачимо на етапі encrypt і decrypt. Так. Екстракт. Ось цей розширений екстракт, на наше превелике щастя, просто дорівнює звичайному екстракту. Більше нічого про це казати не будемо. Просто повторити той алгоритм, який був. Це гарна новина. Це найприємніша частина. Thank you.
Нагадаю, що ми досі шифруємо бінарні рядки довжини n. Що ми тут робимо? Ну, перше це... Я не хочу казати, що ми повторюємо звичайний енкрипт, тому що це не так. Ми повторюємо лише перший крок звичайного енкрипта. Ми генеруємо точку QID як результат застосування map2point до нашого модифікатора ID. Так. Ну, я не пишу, що приходить на хід, але хід приходить рівно те саме, що в традиційній ID-based схемі, тобто в даному випадку ідентифікатор і відкритий текст M. Так, це без змін. Далі зміни. На другому кроці ми беремо, ми генеруємо випадковий бінарний рядок сіл, вже не те. Оце от фактично вже пішла частина, яка відповідає за метод Fujisaki Okamoto. Допоміжний шум деякий. Далі ми цей шум. Перетворюємо в пару R, яка є насправді значенням не пару, а елемент поля в куб. Значить, ми перетворюємо R в R. Це результат дії хеш-функції H1, яка застосована до нашої сігми і повідомлення N. Дивіться, H1 – це хеш-функція, яка перетворює пари бінарних рядків. Довжини N. Сігма за побудовою має довжину n, і наша відкрита прибудова має довжину n, теж за вибором просто відкритих текстів. Значить, це належить у нас f. Q, ну чи z. Пам'ятаєте, на етапі енкрипта в базовій схемі ми генерували випадковий елемент R із Z. Так от зараз він буде, я б сказав, ще більш випадковий. Значить, ми обчислюємо, ну, насправді, майже все те саме, що було раніше. Так? Тобто ми обчислюємо це. Це буде в даному випадку вже не пара, а трійка даних. Так, трійка даних. А саме перша компонента це RP. Рівно така сама, яка була в базовій схемі. Тільки R у нас змінилась, бачите? R трошки по-іншому обчислюємо. А друга компонента вже інша. Значить, там, так як і раніше, стоїть значення хеш-функції h від r-того степеня спарювання рейля, яке ми застосували до точок qid та pfab, це в степені r. Але ми це ще створимо із сигма. Створимо з сігми. Тобто, нагадаю, що H віддавало бінарні рядки довжини, тому XOR коректний. Поки що немає ніякого повідомлення. Як бачите, поки що вже дві компоненти, і це все випадкові дані. Шуми та шуми. От. І нарешті остання компонента. Це буде XOR нашого повідомлення M відкритого з значенням хеш-функції G1
Але не всі. Але не всі. Ну і Encrypt повертає криптотекст. В даному випадку простір криптотекстів змінився. Це вже трійки, тобто точка, бінарний рядок, бінарний рядок. Обидва бінарні рядки дуже. Значить, що приніс цей метод Фуджісакі Окамото? Він приніс додатковий шум. Який параметризується двома хеш-функціями. Значить, перший шум відповідає за ось це кратне. Другий шум відповідає за цю компоненту сіт. Так? Ну, ясно, що все на сігмі базується, так? Якщо уважно подивитись, то єдина випадковість – це генерація сігмі. Так, декрипт. Декрипт. Цей секретний ключ SKID. Так, ну і для зручності давайте я буду вважати, що наш криптотекст це має три компоненти UV і W. Так. Звичайно, на першому кроці ми повинні перевірити коректність надходження криптотексту, тобто як і в звичайному декрипті, ми перевіряємо, що точка U – це справді точка на кривій, та ще й порядку. Перший крок. Перевірка коректності вибору чи генерації, чи побудови. Побудови точки U. Далі. Ну, далі, як і в базовому декрипті, ми повинні послідовно повідчеплювати, так мовити, зайві хеші. Ну, так, щоб очиститися від ось тих шумів. Да? Значить, граючи сігму, ми, звичайно, не знаємо. Значить, перше, що ми робимо, це ми зараз цю сігму дізнаємось. Як навчитися на сігму? Ми кладемо на сігму штрих рівно друга компонента, так, з значенням хеш-функції H від спарювання вейля, яке ми застосовуємо до секретного ключа ID і точки U. Точки U. Давайте на цьому. Я не буду окремо потім показувати коректність. Давайте зразу на цьому етапі прокоментую, що ми повинні отримати. Я стверджую, що ми отримуємо коректну сігму. Чому? Доведення рівно таке саме, як було в доведенні коректності базової схеми. Там якраз використовується властивість білінійності для W. Так? Тобто ми хочемо показати, що знову ж таки підкреслені, давайте цього разу вже їх вирішили підкреслю. Оці підкреслені хеші рівні між собою. Так? Досить показувати, що ці підкреслені хеші рівні між собою. Ну, тоді в результаті подвійного оксора з одним і тим самим хешом ви отримаєте сіп. А от доведення рівно таке саме, як було там. Тому що це те саме спарювання вейля стоїть під H. Просто одне і те ж саме.
там виноситься R, ось звідси, так, з U виноситься R, тут, звідси виноситься S. І потім S заноситься сюди в карпал, а R кидається сюди. Все. Ну, не кидається нікуди, а залишається їх стати. Так, давайте напишу коментар, що сігма штрих двійний сігма доведення повторює доведення коректності базової схеми. Значить, я отримав сігму. Ну, а раз я отримав сігму, і я знаю хеш-функцію G1, то я можу зразу знайти M. Це третій крок. Я вчислю M' як XOR W з G1 сігму. М-штрих рівні. Я не дуже коротко розпишу. Ну і зараз вона теорема про безпеку. Я її сформулюю, але одну з компонент, лише одне з понять, яке буде зустрічатися в формулюванні теореми, я вже поясню наступного разу, цьому треба все-таки присвятити окремо розповідь. Це дуже важливо. Отже, теорема про безпеку. Розширена ID-based криптосистема є in ID CCA типою за умови, що для кривої E виконується припущення Вейля Діссі-Хелмана. Що таке припущення Вейля Діссі-Хелмана? Це насправді деяке узагальнення припущення Діссі-Хелмана про те, що якщо ви маєте в циклічній групі певну базову точку, ви знайшли якісь дві кратні цієї точки, то ви не можете ефективно розрізнити кратне цієї точки, яке відповідає добутку цих коефіцієнтів кратності, від якогось випадкового елемента цієї групи. Припущення Вейля Діссі-Хелмана, воно трошки сильніше, воно використовує вже спарювання Вейля. Я про нього хочу окремо поговорити, пояснити, який зв'язок насправді між класичними припущеннями про складність задачі дисцерпного алгоритму, про припущення Діссі-Хелмана і от припущення Вейля Діссі-Хелмана. Тому я цю частинку залишу на наступний раз. Це така важлива частина, і вона насправді пояснює, чому так думати, не всі спарювання однаково корисні. Так, ми от досі говорили про спарювання, лише з точки зору, так мовити, от прямого обчислення. Тобто нас цікавило, наскільки ефективно ми вміємо рахувати спарювання. Тепер у нас спарювання виявилося як важливий компонент криптографічного примітиву, тому що фактично для
побудови криптосистеми, ми все базуємо, будуємо на цьому спарюванні. Ясно, що якщо там ця функція присутня, то ну, не можна просто так нею користуватися і не знати нічого про її властивості і гарантувати безпеку цієї схеми. От, власне, оця історія, що таке конкурсні моделі модифікально, це вже буде наступне. Так, на сьогодні поки все. Єдине, що я хочу зауважити, що насправді оця ID-based схема, вона базувалася на дуже конкретному виборі PayQ, але ніхто нам не забороняє взяти трошки іншу криву, для якої теж буде виконуватися це пропущення ID-фіхел. Тобто цей результат коробно узагальнюється, тому що так виглядає, що мені би то тільки один тип кривих розглянули. І фактично єдине, чим ми могли, єдине, що ми могли модифікувати, це тільки ось ці PayQ. Насправді це не так. Можна брати інші спарювання, але це, напевно, найпростіше, як казав на початку. Рівняння кривої, таке, як ми взяли, найпростіше.